Дивіться в новинах. Зберегти мистецтво, як реставрують скульптури, які їдуть на експозицію до Відня. Всі скульптури, які ми представляємо, вони виконані з дерева, позолочені, деякі речі доповнені драперіями. Смерть від укусу шершнів. Як не накликати біди? Кожна комашка може виділити певну речовину з укусом, яка для людини буде сприйнята як алергізуючий фактор. Християни східного обряду відзначають другу причисту. Це початок нашого спасіння. Підсумовуємо день. Мої вітання. До уваги водіїв. Від 1 жовтня на заміських дорогах транспортні засоби зобов'язані рухатися з увімкненим світлом фар у денну пору доби. Така норма в Україні, зокрема на Львівщині, діє від початку жовтня і до 1 травня. У цей період у зв'язку з скороченням світлового дня та погодніми умовами виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху, зазначають у патрульній поліції Львова. Відтак, правоохоронці нагадують, що ця вимога є обов'язковою для виконання, порушники платитимуть штраф. Водіям потрібно буде включати ближні фари світла. Це для того, щоб зменшити кількість ДТП на трасі. Санкція статті передбачає попередження за дане правопорушення. Також з цим правопорушенням часто виявляються у нас п'яні водії, а також водії, які керують без необхідних документів. У бюджеті Львівщини на 2016 рік дефіцит коштів на оплату праці в бюджетній сфері області становить понад 200 мільйонів гривень. Такі дані озвучили на робочій нараді голови Львівської держадміністрації із народними депутатами міжфракційного об'єднання «Львівщина». Які ще нагальні проблеми регіону обговорили та чи знайшли шляхи їхнього вирішення – дивіться далі. Керівники області, голови профільних комісій, депутати Верховної Ради та перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Усі вони шукали шляхи вирішення нагальних проблем Львівщини. Зокрема, говорили про зміни, які необхідно внести до закону про державний бюджет України на 2016 рік. Депутати, які сьогодні попрацювали з обласною владою, обласною радою, поїдуть на сесію, яка буде з певними позиціями прийняття закону, балансу бюджету і вирішення фінансування напрямку медицини і освіти. На даний час на Львівщині бракує понад 200 мільйонів гривень на зарплату медикам та освітянам. Також є значний дефіцит державних субвенцій для пільговиків та на субсидії. Дуже важливо, щоб нам допомогли закрити дірку з заробітними платами в бюджетній галузі. Оскільки розрахунок медичної освітньої субвенції був такий, який був, тобто він був орієнтований на інші параметри, а дійсність є інша. Тому ми все-таки розраховуємо на те, що додатковий обсяг відповідної дотації буде поділений в користь Львівщини. Важливим також залишається питання стану доріг в області. Попри те, що цьогоріч Львівщина отримала понад 2 мільярди гривень на ремонт автошляхів, цього явно недостатньо. Зазначає народний депутат Ярослав Дубневич. Нардеп переконаний, недофінансування багатьох важливих галузей є наслідком прийняття бюджету країни в останню ніч. Політик запевняє, цього разу таких помилок не допустять. Кабмін прийняв бюджет на 2017 рік. Це дасть можливість завчасно переглянути і поправити помилки, які, можливо, закралися при формуванні бюджету, щоб не допустити цієї проблеми щодо фінансування особливо важливих бюджетних галузей, таких як медицина, освіта та культура. Вже найближчим часом законопроект про державний бюджет України на 2017 рік буде розглянутий депутатами Верховної Ради. Небезпечні комахи. На Львівщині від укусів шершнів помер 57-річний чоловік. Летальний випадок стався у Сокальському районі. На подвір'ї господаря завелося гніздо комах. Чоловік хотів самостійно позбутися їх, однак через численні укуси помер ще до приїзду медиків. Як вберегти себе та чому отрута така небезпечна, розповість Ольга Матейчик. Шершень небезпечний для людини тим, що отрута здатна впливати не тільки в місці укусу, а й на весь організм. Медики пояснюють, отрута може привести до анафілактичного шоку, а у випадку, який трапився напередодні на Сокальщині, й до смерті. Кожна комашка може виділити певну речовину з укусом, яка для людини буде сприйнята як
алергізуючий фактор, і в людини може найстрашніша бути алергічна реакція, анафілактичний шок, коли людина може втратити свідомість, виникають певні розлади життєдіяльності, і тут питання йде на хвилини від того, наскільки своєчасно і якісно нададуть невідкладну допомогу, тому що, на жаль, від таких ускладнень людина може померти. На Львівщині всього один вид цих комах. Науковці кажуть, сам по собі шершень безпечний. Однак, якщо комаху провокувати, він може й вжалити. Небезпека у тому, що якщо оса, кусаючи людину, залишає жало, то шершень – ні. І жалити може кілька разів поспіль. Шершень не залишає жало. Він просто робить маленький укол, випускає, ну, мабуть, найбільше це півміліграма отрути. Вона є не настільки страшною, як то видається. І він просто тікає, рятує своє життя, і він залишає. Страшніше, коли кусають кілька шершнів. Спеціалісти радять, якщо на подвір'ї гніздо звели шершені, то ні в якому разі не намагатися ліквідувати його самостійно. Краще викликати рятувальників. Ольга Матейчик, Назар Петуляк, новини. Це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про реставрацію скульптур Пінзеля, новини культури та новини спорту. Залишайтеся з нами. У Львівській галереї мистецтв скульптуру Пінзеля готують до виставки у Відні. Статую «Ангел» та інші роботи знаменитого митця експонуватимуть в австрійській галереї «Бельведер» з кінця жовтня. Як реставрують скульптуру кінця 18 століття, бачила наша Оля Тимоляк. Цього ангела експонували у музеї Пінзеля. У серпні його привезли до галереї мистецтв. На сьогодні реставратори вже очистили скульптуру від забруднень. Тепер взялись за новий етап робіт. Усувають невеличкі отвори на фігурі, що утворились впродовж сотень років. Адже ангела Пінзель створив у другій половині 18 століття. Зараз проводимо, трошки деякі такі пошкодження від жука. Це ми доповнюємо ці ділянки, закриваємо ці отвори двокомпонентною мастикою. Скульптура має висоту 2 метри 98 сантиметрів, її вага близько 300 кілограмів. Матеріал, з якого виготовлена липа. Реставратори на час робіт зняли крила від основи, аби якнайретельніше очистити статую від пилу. Це є крило від цієї скульптури, вона є великих розмірів, вона потребує експонування на значній висоті, на віддалі від глядача, щоб сприйняти її повністю. У 2012-му роботи знаменитого українського скульптора експонували на виставці у Паризькому Луврі. Ці позолочені статуї теж перевезуть на експозицію до Відня. Ці скульптури, які ми представляємо, вони є виконані з дерева, позолочені, деколи деякі речі доповнені драперіями, які теж покриті левкасовою позолотою. Уже в жовтні скульптури Пінзеля перевезуть до галереї «Бельведер», що у Відні. Там вони експонуватимуться до 12 лютого наступного року. Потім їх повернуть до Львова в галерею мистецтв. Ольга Муляк, Анатолій Лопаченко. Новини. У місті Лева збирають ідеї для вже традиційного різдвяного ярмарку. Він триватиме з 10 грудня до 22 січня. Заявки на облаштування святкового простору приймають у міському управлінні економічної політики до 10 жовтня. У ратуші висунули основні вимоги до проєктів. Автори ідеї мають надати технічні характеристики усіх конструкцій та план-схему проведення заходу. За докладнішою інформацією звертатися за телефонами 297-58-76 та 297-58-65. Перший розподіл на сектори торгівлі. Мається на увазі, що було поділено, де сувенірна продукція, де харчування, де продовольча група. Друге – це є художнє оформлення, тобто це є стилізована ярмарка, конструкції дерев'яні, що були, відповідали, освітлення, оформлення до Різдва. І, звичайно, це є технічні характеристики, це є відеоспостереження, охорона, підключення до електромережі, забезпечення санітарних, пожежних норм. Багато років поспіль в аварійному стані був під'їзд історичного будинку у Львові на проспекті Свободи, 33. Скляний дах пошкоджений, всередину потрапляє вода і руйнує сходи. Мешканці будівлі взяли участь у муніципальному проєкті і отримали фінансування. Влітку розпочалися ремонтні роботи. Докладніше далі. Тут давно страшно ходити, але цього року нарешті почали ремонт. Наразі відновлюють дах, очищають стіни, на яких знайдено цінні стінописи. Коштує ремонт більше мільйона гривень, а закінчити його планують до кінця року. Роботи дуже необхідні. Наразі подивіться на сходи, тут все видно і так зрозуміло. Вони все обідрали, зараз робиться ремонт повністю сходової клітинки. І також світло міняють, міняють всі телекомунікації, наскільки я знаю, столярка міняється. Таких під'їздів у Львові багато, потребують реставраційних робіт і
пам'ятки архітектури. Державі на такі потреби коштів не вистачає. Тож львів'яни шукають вихід, знаходять підтримку країн-сусідок. Ми маємо в роботі зараз десь 75 об'єктів. Це різні об'єкти. Є об'єкти великі, наприклад, фасади чи дахи, є об'єкти маленькі, наприклад, балкони. З державного бюджету ми не маємо фінансування вже протягом 7 років або 8. Ми маємо кошти з бюджету міста і кошти, які ми отримали в результаті співпраці з урядом Німеччини, в результаті співпраці з урядом Польщі. Львів – архітектурна перлина України, а за будь-якими окрасами потрібен догляд. Таміла Гончаренко, Тарас Фомін, новини. Фотографічна розповідь про війну. Відомий польський фотограф презентував у Львові фотовиставку «Розстріляне Широкине». Фотохудожник показує у своїх творах зруйновані будинки та школи, військових та побут мешканців, які через війну та обстріли покинули своє місто. Митець пояснює, про неоголошену війну на сході України знав лише з фільмів та репортажів. Тому поїхав особисто, аби побачити, а пізніше показати полякам, який вигляд насправді має війна. Додам, виставку вже експонували в Перемишлі. Після Львова вона помандрує до інших міст Польщі. Найбільше мене вразила місцевість, яка повністю зруйнована. Там нема жодного мешканця, бо ж всі змушені були покинути домівки через війну. Я хотів показати всім трагедію війни на сході України. На Пустомитівщині відбувся перший міжнародний фестиваль духових оркестрів «Мідні барви Оброшина». Приурочили захід до 585-ї річниці з часу заснування населеного пункту. На святі духової музики побували і наші журналісти. Виконанням гімну України, Європи та Польщі розпочався перший міжнародний фестиваль духових оркестрів в Оброшиному. У нас є прекрасні духові оркестри нашого району. Це духовий оркестр села Звенигород, це духовий оркестр села Лисниничі. І ясно, що господарі нашого фестивалю – духовий оркестр села Оброшино. Тут зібралися мистецькі колективи не тільки області, але й за кордону, в даному випадку, з Польщі. Саме духові оркестри говорять про те, що громада об'єдналася навколо дуже гарної події. Участь у фестивалі взяли не лише місцеві дитячі колективи, а й гості з різних куточків України та з Польщі. Музика привчає дітей, по-перше, до чого доброго. Вона привчає дітей до праці, через те, що музика це завжди праця, систематична, не завжди так проста і легка. Загалом у фестивалі «Мідні барви Оброшина» взяло участь 6 колективів. Місцеві мешканці розповідають, такого музичного свята у селі давно вже не було. Це дуже великий внесок в нашу культуру, розвиток, зокрема, і класичної, так і духовної музики, духової музики. Культура – це є поклоніння світло, світлому, тому що такі заходи треба робити і побільше. Підтримка музичних заходів та фестивалів, особливо за участю молоді, є вкрай необхідна для виховання духовно багатої нації, зазначає народний депутат України Богдан Дубневич. Різні духові оркестри та різні колективи показують свою майстерність. Це є весело для людей, це є показово, що недаром держава кошти витрачає на фінансування культури. Організатори мають намір зробити фестиваль традиційним і вже наступного року запросити до участі ще більше духових оркестрів. Сьогодні християни східного обряду відзначають свято Різдва Пресвятої Богородиці, або, як його називають в народі, Другу Пречисту. За церковним переказом, Богородиця народилася в ті часи, коли релігія була в занепаді. Марія була обрана на роль матері Ісуса Христа, оскільки була дуже благочестивою. Вона слухняно навчалася у монастирі та сумлінно вивчала Святе Письмо. Свято Другої Пречистої традиційно вважається жіночим святом, коли жінку належить вшановувати як продовжувачку роду людського. Кажуть, що молитви до Пресвятої Богородиці майбутніх матерів про здоров'я та щастя дітей, яких вони ще чекають, в цей день мають особливу силу. А ось згідно з народним календарем, сьогодні настає осінь. Сьогодні маємо одне з богородичних свят, а саме її Різдво. Народження Діви Марії є знаком того, що Бог є вірний своїм обіцянкам. Це початок нашого спасіння, адже згодом через її так
буде можливо, щоб ми усі стали учасниками Божої родини, визволилися від пут зла і смерті. І на цьому у нас все. 261-69-01 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами. До завтра. Затишного вечора. Вітаю! З вами новини спорту на ТРК Львів. Динаміада-2016 уже у Львові. Збірні команди правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб України змагаються у першості з гирьового спорту та поліатлону. За баталіями спостерігали і наші журналісти. У місті Лева стартувала Динаміада-2016. Спецслужби України борються за першість в різних видах спорту. Сьогодні відбувається, через кілька хвилин відкриється другий етап фінальних змагань «Динаміада-2016». Це найбільше змагання правоохоронців України. В фіналах змагаються члени збірних команд правоохоронних відомств і силових структур нашої держави. «Динаміада» примандрувала до нас з Одеси, де вже встигла оприділити своїх чемпіонів. Сьогодні змагаються на цьому етапі в поліатлоні і в гірьовому спорті. Змагались і в стрільбі, змагались в кросі легкоатлетичному, боротьбі самбо і так далі. Тому це найбільш популярні, найбільш притаманні в правоохоронній діяльності види спорту. Сьогодні в Палаці спорту «Динамо» проходять змагання з гирьового спорту, поліатлону та плавання. Це змагання, які проводяться в Україні серед силових структур. Я тільки що не виконував правий ривок. Змагання відбуватимуться ще і завтра, коли і визначать переможців львівської динаміади. Спортивні дні у Львові. Завтра стартує уже 7-й щорічний ярмарок спорту. Цьогоріч участь у заході візьмуть понад 70 спортивних організацій міста. На гостей очікують показові виступи, майстер-класи, шоу-програма та розіграш абонементів. Ярмарок проведуть у Палаці спорту «Динамо» і триватиме він до суботи. Отож, приходьте та обирайте собі заняття до душі. І на цьому у нас вся інформація. Побачимось уже звично завтра. Вдалого вам вечора та завтрашнього дня.